І зараз мої опоненти політичні з метою нашої дискредитації розпускають чутки, що ми там підписали якусь угоду із діючою коаліцією, тощо. Це все брехня, тому що немає коаліції в парламенті. Ніхто не бачив 226 голосів за діючу коаліцію. Є ли життя на Марсі, нет ли життя на Марсі? Ото, помните, як казали, так, науки не відомо. Так, тому не вистачає немає... штипов коаліції. Може, тому і визникає та інформація? Ще раз скажу. Перше, коаліції в парламенті немає. Друге, в роковини, третя річниця подій на Майдані, громадськість ініціювала круглий стіл. Єднання заради перемоги, де мене запросили як лідера фракції, запросили всіх лідерів фракції. Я вважав за необхідне піти. Цей круглий стіл вели відомі моральні авторитети Йосип Зісельс, колишній міністр освіти Сергій Квіт Маркіянович, президент академії Києво-Могилянський В'ячеслав Бруховецький. Вони запросили лідерів всіх парламентських фракцій, де сказали, що заради подолання російської агресії ми закликаємо до об'єднання. Звісно, я це підтримую. Я прийшов, прийшли інші лідери фракції. Мене дивує, чому не прийшли представники самопомочі, чому не прийшли представники батьківщини. Тому що в питаннях захисту країни, в питаннях відбиття російської агресії, ми всі повинні бути єдині. Немає партій. Ми не повинні чубитися там, де йдеться про долю країни. Бо наші 100 років тому попередники чубили, втратили країну. Наші опоненти подали це як підписання нової коаліційної угоди. Не було ніякої угоди. Було підписано декларацію єдності, до якої закликає громадськість. І я закликаю кожного патріота, кожного українця сьогодні не взаємопоборюванням займатися, не чварами, а об'єднувати свої зусилля для того, щоб подолати російську агресію, для того, щоб підняти рівень життя людей. Чи готові ми брати участь у формуванні нової коаліції? Так, ми готові на базі програми Радикальної партії, антикризової програми дій. Ми закликаємо, ми не просто готові, я закликаю всі присутні політичні сили в парламенті, крім злодійського блоку. Я всіх інших закликаю створювати нову коаліцію. Ми батьківщину. Готові і батьківщину, і блок Петра Порошенка, і самопоміч, і УКРОП, і Свободу, і усі інші представлені політичні сили. Я, лідер Радикальної партії, закликаю створити нову коаліцію в парламенті, оскільки сьогодні немає в коаліції, і це неконституційно. Ми пропонуємо створити цю коаліцію на базі антикризового плану Радикальної партії, який, зокрема, і передбачає відмову від продажу земель сільськогосподарського призначення, не підвищення пенсійного віку для українських громадян, ставка на національного виробника, коаліція захисту країни, коаліція порятунку України. Ми, Радикальна партія, готові виступити цементуючим фундаментом цієї коаліції. Я протягую руку всім патріотичним силам в парламенті і закликаю їх створити нову коаліцію.